Доброго дня, шановні білоцерківці. Сьогодні 13 квітня 2020 року. Я продовжую інформувати вас про ситуацію з надзвичайним станом в нашому місті. Сьогодні в нашій лікарні знаходиться 12 хворих. Всі вони мають підтвердження на ПЛР-тести. Один з них знаходиться в важкому стані. На жаль. Також під наглядом наших лікарів первинної ланки медицини знаходиться 92 пацієнти. Всі вони здорові, їхній стан не викликає занепокоєння. Також маю вам сповістити дуже прикру новину. Вчора по обіді помер в нашій третій лікарні один хворий пацієнт. Чоловік 58 років, з Ставищанського району. Він до нас поступив в лікарню вже в дуже тяжкому стані. Крім того, мав захворювання на цукровий діабет. На жаль, попри всі зусилля лікарів, не вдалося врятувати життя. Ще раз звертаюсь до вас. Хвороба дуже тяжка і підступна. І сьогодні працівники охорони здоров'я працюють в посиленому режимі. Всі вони забезпечені і засобами захисту, і хворі забезпечені на сьогоднішній день ліками для лікування хвороби. Крім того, працюють комунальні служби, працівники ДСНС, працівники поліції, муніципальна варта. Ситуація в Білій Церкві контрольована. Я вчергове прошу всіх містян суворо дотримуватись самоізоляції. Виходити на вулицю тільки у виключних випадках і у разі необхідності. Тільки дотримуючись умов карантинних заходів, ми зможемо разом подолати цю хворобу. Дякую за увагу.